Скажіть, будь ласка, чи продовжується зараз розбір завалів, чи змінилась кількість постраждалих та загиблих, що відомо? Так, рятувально-пошукові роботи ще до сих пір тривають, і завали розбираються, вся необхідна техніка і сили та засоби присутні. Служби ДСНС та комунальні служби міста працюють з першої хвилини. На цю хвилину 53 людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Троє в тяжкому стані знаходиться, одна, двоє дітей також отримали поранення. На цю хвилину четверо людей загинуло, серед них 10-річна дитина. Роботи тривають і дуже така ситуація, але витримаємо, працюємо. Насправді був обвал під час рятувальної операції. Я нагадаю про це нашим глядачам. Ми продовжимо з вами спілкуватися. Під час рятувальної операції, як я вже сказала, обвалилася частина будівлі у Кривому Розі. Мешканці будинку та журналісти були на безпечній відстані, а рятувальники встигли відскочити, коли частина конструкції впала. Це встигли також і зафільмувати мої колеги. Давайте побачимо. Пане Євгене, якраз цей обвал ще раз доводить небезпеку роботи рятувальників, які прибувають на всі місця уражень російськими ракетами. Чи не постраждав хтось внаслідок цього обвалу? І яка ситуація зараз? Я бачу, що ви перебуваєте прямо на місці подій. Ситуація стабільна, працюємо. Все необхідне є, повторюю, для цих робіт. Працює тяжка техніка, самоскиди, крани, погрузчики, ДСНС, рятувальники наші – це потужні воїни. По-іншому не скажеш, вони заходять в горячі будинки, в задимлені будинки, йдуть рятувати людей, незважаючи на ту небезпеку, в якій вони знаходяться. І цей 9-поверховий будинок, він майже такий весь аварійний, але вони йдуть і рятують життя, і розбирають завалля. ДСНС у нас найкращі хлопці, вони дуже відмінно відпрацьовують. Дуже багато квартир зруйновано. Куди переселять людей, які залишилися по факту без житла зараз? Пане Євгене, чи відомо? Так. Всім людям, які постраждали, надається як психологічна і медична допомога. Влада міста надає і допомогу у вигляді там перших необхідних речей, щоб зашити ті вікна, USB та тарповолін, плівка, щоб хоч якось привести до ладу своє житло. Люди, які залишились без житла, вони будуть їм буде надано тимчасове приміщення, де вони будуть проживати. Там також все необхідне для цього є. На превеликий жаль, місто Кривий Ріг не вперше страждає від цих обстрілів. Ми маємо досвід вже в таких роботах. Тож не вперше впораємося і вистоїмо цього разу. Дозвольте поточнити, ви сказали, що фактично весь будинок аварійний. Чи зможуть люди повернутися в своє житло, яке не завалилося повністю, яке залишилося зі стінами? Коли завершаться рятувальні роботи, повністю розберуться завали, експерти пройдуть по всьому будинку, оглянуть його, і потім ми будемо розуміти, чи можливо туди заходити хоча б в частину, а може і весь будинок буде повністю евакуований. Після буде експертний висновок. Я зрозуміла вас, пане Євгене, дякую. А ще таке питання. Журналісти повідомляли, що серед постраждалих мешканців будинку були ще й переселенці з східних регіонів України, яких настигло лихо по факту вже в Кривому Розі. Чи щось відомо про те, звідки вони і в якому зараз стані? Зараз такої інформації в мене немає. Я знаю, що дитина, яка загинула, це 10-річна, вони нещодавно повернулись до міста, вони перед початком війни чи після початку війни виїхали в більш безпечні місця і нещодавно тільки повернулися, вважали, що тут вже небезпечно, і ця рашистська ракета їх тут, сказати, наздогнала. На жаль, маємо такі наслідки. Загалом про активність ворога в Криворізькому районі, про активність нападів на Кривий Ріг та найближчі території. Ну, у нас на території Криворіжжя, після того, як звільнили Херсонщину, стало набагато спокійніше. Нас не обстрілюють прикордонні наші території, нашого району. Але ракети, як і України, бачите, літають і долітають, як і повсюди.
На жаль, і ми маємо констатувати дійсно 5 смертей внаслідок цієї рашистської атаки. Дуже вам дякую, пане Євгене, що були на зв'язку, просто з місця подій повідомили нам, що відбувається. Звичайно ж, наші співчуття всім родинам, які втратили своїх членів, втратили близьких людей. Дякуємо, що були з нами. Євген Ситниченко, голова Криворізької військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.